І сьогодні ми поговоримо про рибальський квиток. Навіщо він потрібен і що це таке? Крок до трансформації риболовної культури чи шахрайство всеукраїнського масштабу? 30 копійок талон був на один день. Ці гроші потім усі йшли на зариблення. Так що це все у нас вже колись було. Державної програми нема по зарибленню національного масштабу. Про що ми говоримо? Електронна система автоматично генерує суму вартості такого квитка. Орієнтовну вартість сказати зараз, в принципі, тяжко. Це, звичайно, діапазон 100-200 гривень на добу. Потім ці кошти вкрадуть, виведуть під адміністрування. Дивіться, все це виглядає або якось непрофесійно, або як замилювання очей. Попри там критику і там клоунство і інше, ми будемо і далі працювати. Отут же можна говорити про державну зраду. Інсайт та важливі новини для риболовів України. З 7 березня з'явилася неочікувана новина про публічне обговорення пілотного проєкту «Рибальський квиток». І до команди каналу надійшли інсайдерські матеріали, але ми не станемо кричати «зрада», краще спробуємо її попередити. Тож, обговоримо з Володимиром Мухіним цей пілотний проєкт та спробуємо розібратися, хто його ініціював та навіщо він потрібен. Хороша ідея шукати кошти на відновлення ресурсів серед риболовів, але досить дивний час обраний. Вам так не здається? Олексій, добрий вечір. Дякую, що знову запросили до себе. Ідея, насправді, вона не нова. Я би її не присвоював якійсь певній особі. Ні я, ні хтось з українців не є автором, оскільки це звичайна практика європейських країн. Чому це питання постало саме у військовий час? Ну, дійсно, зараз дуже важливо наповнювати максимально бюджет для Збройних сил України. Але ми завжди говорили, що будь-які сплата за ліцензію, за екологічні збори, або, як зараз це хочуть озвучити, рибальський квиток, однозначно повинні мати, крім надходжень у загальний бюджет, обов'язково повинні мати цільове призначення. В першу чергу це на відновлення водних біоресурсів, на екологічні заходи, ну і, зокрема, на наукові роботи. Риболовам варто занепокоюватися чи навпаки радіти, що ВОЗ почав рухатись? Треба радіти і одночасно треба досить добре задуматись. Я трошки наведу статистики. Взагалі, ти знаєш, що в Україні понад 22 тисячі середніх, малих і великих річок загальною протяжністю близько 170 тисяч кілометрів і близько 20-25 тисяч маленьких, там, середніх і великих озер, лиманів, водосховищ, штучних озер. Тобто України величезний, колосальний соціально-економічний потенціал у рибній галузі. Але я би хотів зупинитися саме на рекреаційному і на аматорському рибальстві. Чому це важливо? Це колосальний потенціал, який в Україні він досі не використовується і він жодним чином не врегульований. У нас, у українців, у рибалок-любителів немає свого власного закону про любительське рибальство. У промисловиків є закон про рибне господарство? У нас цього закону немає. Країни ЄС, а ми зараз хочемо максимально швидко вступити в Європейський Союз, то ще 10 років назад в країнах ЄС працювало близько 20 тисяч середніх малих підприємств саме у риболовній галузі любительського аматорства. Якщо ми говоримо про загальний бюджет, це становив оборотних коштів близько 7 мільярдів. Це давало 150 тисяч робочих місць. І дохідність $1, якщо ми говоримо, наприклад, для прикладу Штати, колосальна. Це колосальна інвестиційна привабливість. Дохідність $1 складає близько $17. Тобто це той потенціал, який нам нарешті треба, незважаючи на будь-які перепони, врегулювати і використати. Але питання постає інше. Схема повинна бути максимально прозора. Так, яка ідея? Ви знаєте більше, ніж я. Куди гроші і як вони мають направлятися? В тому числі ж на відновлення рибних ресурсів. Зараз пропонується, що саме? Запровадження рибальського квитка. Ну, звісно, в еру інформаційних технологій ця пропозиція буде виглядати у вигляді додатку, мобільного додатку, де буде можливість ідентифікації особи рибалки, обране місце риболовлі, це за принципом, наприклад, поділу на територіальні громади, ви обирається об'єкт, який знаходиться на певній території, вид риби, кількість риби, якої хочеться зловити, обирається день. Наразі пропозиція така, що ти обираєш
день, який ти будеш рибалити, сплачуєш за це, обираєш там платіжну систему, і ця пропозиція буде діяти, можливість використати протягом не більше 10 днів. Тобто ти не можеш придбати квиток, те, що пропонується. Звісно, це можна змінити, але не більше, ніж через 10 днів. І скільки коштуватиме квиток? Ціну буде формувати декілька чинників. В першу чергу, це повинні провести науково-біологічні обґрунтування і розробитися методика щодо визначення ціни. Вона буде залежати, в першу чергу, це на адміністрування взагалі цієї системи додатку. Також кошти плануються залучати і, звісно, це буде формувати ціну цього квитка. Це кошти, які мають піти на відновлення водних біоресурсів зариблення, і, звісно, на наукові роботи. Тому зараз, оскільки цих досліджень, наскільки мені відомо, не проводились і найближчим часом вони, напевно, не проведуться, оскільки немає дійсно фінансування на це, і державна політика, вона гальмує цей процес. Тому зараз не говориться про якусь конкретну ціну. Але я вже озвучив, з яких складових вона буде формуватися. Добре, а ціна на хижі види риб та нехижі види риб, вона має відрізнятися, чи буде одна ціна? Те, що пропонується, вона буде, звісно, відрізнятися, оскільки, по-перше, різні запаси цих видів риб, по-друге, вони дійсно мають певну цінову політику, зокрема на ринку. Але хочу зауважити, що це пропозиція виловити більше риби понад дозволену добову норму 3 кілограми лише для власного споживання. Продаж такої риби заборонений. Яку кількість риби понад нормово можна буде виловлювати? Що в проєкті? Спочатку в проєкт була пропозиція в проєкті це запропонувати 5 кілограм на одну особу. Звісно, зараз це буде змінюватись і буде змінюватись в залежності від встановлених лімітів на той чи інший вид. Але ще раз кажу, що якщо ми говоримо про промисловий вилов риби, то там хоч якісь наукові дослідження проводяться, хоча я можу запевнити, що вони проводяться, цифри ці беруться досить позастарілим формулам, ще розробленим при Радянському Союзі, коли формувалися, створювалися великі водосховища. Зараз, я вважаю, це не актуально, а нові роботи наукові з сучасним вже обладнанням, вони не проводяться. Тому ці цифри, вони досить неточні. І хочу сказати, що, наприклад, для промислового розрахунку не враховується ні кількість риби, скільки виловлюють рибалки, ні якісь негативні там антропогенні фактори, які впливають теж на кількість риби, зокрема на хвороби там, чи неприродну загибель. Різке коливання водосховищ, рівня води в водосховищах, те, що впливає на їх природній нерест і процес відтворення. Ну і в нас ще є величезна проблема, яка також, я не бачу, щоб вона досліджувалась, це наявність великих популяцій баклану, особливо там на, якщо ми говоримо про Київщину, Київське Канівське водосховище. Я особливо спостерігав на Київському водосховищі популяції, точно більше 5000 особин. А якщо враховуючи те, що один баклан щодня з'їдає мінімум 2-3 кілограми риби, ми можемо прорахувати, скільки риби з'їдається. І це також не враховується. Тому просто абсурдно запроваджувати риболовний квиток без цих ґрунтовних досліджень. Але починається публічне обговорення, і коли рибалкам орієнтовно чекати цю платну риболовлю та рибальський квиток? Насправді це правильно, що починається публічне обговорення. Я не міг на це не відреагувати. Я проговорив це і засвідчив в засобах масової інформації для того, щоб люди надавали максимально свої пропозиції. Ми не шукаємо тут зради. Це питання актуальне, але якщо ми будемо говорити про дійсно ґрунтовні дослідження, то фізичне введення цієї реформи в життя, це буде не скоро. Які кроки потрібно зробити, щоб рибальський квиток був справді плодом роботи рибальської спільноти, а не чиїмось бізнес-проєктом? В першу чергу ми повинні зрозуміти, що любительське рибальство, рекреаційне і аматорське, треба розглядати у двох напрямках. Це як соціальний чинник і економічний чинник. І для того, щоб ввести цей рибальський квиток в дію, треба в першу чергу розробити правильну нормативно-правову базу. І починати в першу чергу треба з закону України про любительське рибальство, який буде чітко встановлювати права і обов'язки. По Конституції у нас саме закони визначають права і обов'язки людей. Закону такого немає. А всі підзаконні відомчі нормативні правові акти, такі як інструкції, накази, розпорядження, вони мають другорядну дію і дуже часто
зокрема, в правилах рибальства, у рибогосподарській галузі, вони неоднозначно трактують ті чи інші поняття чи механізми. Просто я до чого? У нас є правила любительського та спортивного рибальства, які здебільшого не виконуються рибалками. І тепер буде впроваджений рибальський квиток. Без системи контролюючих якихось заходів, чи системи самоконтролю, чи системи заохочення контролю рибалками рибалок, механізм не буде працювати. Це гроші в нікуди. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, там система працює яким чином? Держава, це давно вже всі зрозуміли, і досить багато прикладів у нас є в Україні, вона не вміє правильно розпоряджатися ресурсами і тими матеріальними благами, і тим матеріальним ресурсами, які у неї є. Жодне, наприклад, що ми говоримо про Держрибагентство, жодне підприємство в Державному агентстві рибного господарства не є прибутковим. Лише одні збитки, купа кримінальних справ. Тобто держава не може ефективно управляти державними підприємствами. Як в Європі це працює? За принципом лісомисливських господарств в тій же Україні. Можна поділити ті ж водойми, за принципом об'єднаних територіальних громад. Кожній громаді створюється на базі комунального підприємства, на базі приватного підприємства, громадської організації, риболовного клубу, певні структури, які будуть брати або в оренду, або користування певні території з водними об'єктами. І, звісно, під контролем вже правоохоронних органів, контролюючих інших структур, будуть здійснювати і контроль, і зариблення, і продаж цих квитків. Це за принципом децентралізації. Те, що зараз пропонується, воно схоже на монополізацію. І, звісно, можу запевнити з корисливими мотивами. Тобто, фактично, що відбувається? Зараз всі кошти без належної процедури, без належних досліджень хочуть закумулювати на одному державному підприємстві, яке знаходиться в ручному управлінні. Зазвичай туди ставлять, в народі кажуть, фунта директора. І так були попередні директора, яких там когось садять, когось десь загубили, хтось у розшуку. Так само тут і буде. Потім ці кошти вкрадуть, виведуть під адміністрування, виведуть під зариблення якимось товстолобом. Тобто будуть продавати квиток на судака, а зариблювати товстолобом, який не зариблює. Державної програми нема по зарибленню, національного масштабу. Про що ми говоримо? Ну і, звісно, кошти підуть під нібито наукові роботи, але ні обладнання наукового немає, ні сучасних підходів, нічого. Директора потім або загублять, або посадять. І нам всім рибалкам скажуть, знаєте, так вийшло, директор сидить, давайте далі продовжувати. Отут же можна говорити про державну зраду. Якщо акумулювання коштів і адміністрування буде на підприємстві зі збитками, підтвердженими Держаудитслужбою, на 200 мільйонів гривень. І тим паче будь-які кошти, які будуть туди надходити, вони повинні піти на погашення заборгованості. І це підприємство з такими боргами в будь-який час, будь-який з кредиторів може заявити про банкрутство. І ви знаєте, що під час формування процедури банкрутства встановлюється першочерговість виплат для при заборгованості до кредиторів. Ну, тут можна говорити вже про зраду. Ну, я сподіваюся, що до цього не дійде. Спробуємо послухати, спробуємо запропонувати. Адже наша критика без пропозицій, це просто пусті розмови. Такі великі обговорення ми проводили раніше більше там з промислом і з аквакультурою. Така як сьогодні нарада, вона вперше. Це міжнародна практика, так? Це легальний, реальний доступ того, що рибаки, любителі можуть виловити понад дозволену норму правилами певно. Мова йде не тільки про відтворення, а мова йде про розвиток цілого напрямку рибної галузі, який, на жаль, всі ці роки був не те, що в занепаді, він взагалі не розвивався. Це рекреаційне рибальство. На даний час в Україні відсутні механізми здійснення любительського рибальства на праві спеціального використання водних біоресурсів. Тобто відсутня можливість рибалкам-любителям законно добути, виловити за плату більше безкоштовної добової норми. Дія цього експерименту становитиме 2 роки. Координатором експериментального проєкту виступатиме Міністерство аграрної політики та продовольства України. Для придбання рибальського квитка рибальці-любителю необхідно буде зареєструватися в єдиній державній електронній системі управління галузі рибного господарства. Після такої реєстрації кожен рибалка-любитель, що зареєструвався,
В нього з'явиться можливість придбати такий квиток. Після цього електронна система автоматично генерує суму вартості такого квитка, яку рибалка-любитель може оплатити будь-яким запропонованих способів нашої системи. Далі ми будуємо нашу дискусію, переходимо до обговорення, до самої, сподіваюся, жвавої частини. Дивіться, все це виглядає або якось непрофесійно, або як замилювання очей. Всі прекрасно знають всі проблеми на наших водоймах, але роблять вигляд, наче це вперше, розумієте? Ну це все дуже непрофесійно. Питання основні. Перше, навіщо ми ліземо в космос, якщо ми ще не навчилися ходити? Тобто, контроль. Перше питання, контроль. Як це все буде контролювати? В Київському регіоні 7, вибачаюсь, інвалідів їздить, намагаються закрити, типу, всю Київську область. І таке ж саме в інших регіонах. Люди з зарплатою 7 тисяч приїжджають до цих сітошників, які там нормально відвалюють грошей, і вони будуть їх там ловити. Вони пенсіонерів ганяють. Це перше. Друге, куди будуть діватися ці гроші? Отак, як із ваших штрафів. Куди вони діваються? Зарибленням займаються хто? Громадські організації? І за те всі відчитаються, і ви... І патрулі, всі, що так зробили гарну справу. Клоуна. Чи ви вже розраховували приблизно на одну добу, яка вартість буде квитка? Орієнтовну вартість сказати зараз, в принципі, тяжко. Це, звичайно, діапазон 100-200 гривень на добу. Дякую вам за слово. Мене звати Олексій Страшний. Я адвокат, рибалка-спортсмен, чемпіон світу та очільник громадської організації «Риболовний клуб Ніхвостанні Луски». В мене до вас декілька питань. Я їх озвучу та прошу надати відповідь. Який алгоритм контролю передбачений за порушення норм добутої риби власниками рибальського квитка? Адже ми знаємо, що рибалки, на жаль, не читають правила, їх не знають, не виконують. А органи, які контролюють, вони, на жаль, відсутні. І питання в тому, чи буде створений якийсь орган, чи буде це якимось чином по-іншому контролюватися, адже без контролю нічого не вийде. Цікавить, в якому відсотковому співвідношенні грошові кошти будуть розподілюватися. Хоча б орієнтовно, який планується алгоритм формування вартості квитка. Тому що, наприклад, мені важливо, щоб вартість хижої риби, цінної, да, вона була більшою, ніж вартість мирної риби. Тобто, яке бачення у вас щодо цього? Дуже дякую. У нас КУПАПом передбачена відповідальність за порушення правил рибальства, а саме за перевищення добової норми улову. Якщо у вас не буде такого квитка і ви переловите добову норму, встановлену безкоштовно, це порушення правил рибальства, грубе порушення. Так само і воно буде мати відношення і до квитка. Якщо ви не дотримаєтесь норми квитку, порушення залишиться те ж саме. По контролю у вас питання досить актуальне. Будемо разом думати, які додаткові ресурси, окрім наших риб-патрулів, в даному випадку ми можемо залучити для того, щоб ефективно контролювати використання, дотримання цього законодавства. Тому що я розумію, і ви розумієте, що поставити на кожну річку, на кожну ділянку по інспектору риб-патруля, як би ми не хотіли, ми цього зробити, на жаль, не можемо. Тому тут Європа говорить про ризик-орієнтований підхід, про плановість робіт контролюючих органів. Тобто, щоб ми все-таки звертали більше на ризиковані ділянки, там наші інспектори були частіше, ніж на інших ділянках. І це ще один, кажуть, виклик, який стоїть перед нами. Щодо відсоткового розподілу і співвідношення, це буде інший законопроект. Це не законопроект, нормативно-правовий акт. Це будуть методичні рекомендації до розрахунків, і разом будемо це розраховувати. Тому що тут треба, є багато на цей етап питань з невідомим, так те, що починав говорити. Тому що нам треба чітко розуміти вартість програмного продукту. Далі, треба чітко розуміти вартість і відсоток, по якій водоймі, що ми будемо заробляти. Третє, це не наука буде, а це спецвикористання. Все-таки в нас передбачено для спецвикористання оплата по 125 постанові до відповідного місцевого бюджету надходження коштів по водоймі. Тому це все буде, як кажуть, процедурою наступного нашого обговорення. Дякую за правильне запитання. Дякую. Алгоритм формування тільки що я розказав. Олексій задав
Дуже гарне питання щодо того, як будуть розподілятися кошти. Ну, крім того, що методологічно буде, да, ви кажете, але теж я думаю, що потрібно буде зробити, розібратися спочатку зі спецвикористанням, там частина ж все одно буде, так, і частина ж буде йти в так званий умовно спецфонд. Так от, кошти з того спецфонду нам потрібно буде зрозуміти тоді, потім можна буде, я думаю, що зрозуміло пояснити, чому спецфонд йде умовно там 70%, а спецвикористання 30% квитка, тому що спецвикористання воно вже передбачене, вже є. А от цих 70% будуть в спецфонді становити умовно 100%. Я думаю, було б правильно спочатку зробити опитування на сайті Держземагентства, на що мають іти кошти, надати 4-5 варіантів. А після того, коли буде більшість, там три варіанти, да, візьмемо ключових. І Олексій там назвав, в принципі, ті, які дійсно ми там бачимо передусім, да, що це зариблення, що кошти на науку і, звичайно, там на утримання самої електронної системи. Я думаю, що після того, коли ми визначимо пріоритетність, можливо, там будуть інші варіанти в когось, там 5 показників інших, але виберемо все-таки 3, я думаю, зупинимося. І за ті, які найбільше проголосують, тоді після того ми цих 3 ключових теж виставимо на сайт, на голосування, для того, щоб визначити, хто проголосує, за які відсотки більшість буде. І думаю, ну так буде більш, скажімо, правильно і зрозуміло, от, коли громадськість сама проголосує за це. Ну, якби пропозиція така, якщо у Олексія є інший варіант, то будь ласка, але я думаю, що як варіант ми підемо по такому шляху. Дякую. Дякую, Олександр. В будь-якому разі у нас повинно бути ще один документ, це порядок використання коштів, на що ми маємо їх потратити. Якраз це опитування буде, по суті, нам аргументом ключовим спілкування з іншими органами в проходженні цього документа. Дякую. Прошу коротко просто прокоментувати, чи буде різниця між там хижими видами риб, чи не хижими. Алгоритм, якщо дослівно, алгоритм формування. Правильно? Хижак, звісно, буде дорожче. Дивіться, ми будемо те, що ми ж показували мінімальний вилов, і один із пропозицій, які надходили від моїх колег, і від рибалок-любителів, і від пана Андрія Неліпи, що ми все-таки трошки роз'єдинили, виділили хижаків в окрему, кажуть, групу, і зробили цей квиток, якщо ви йдете на хижака, трошки дорожчим. Тому, в принципі, будемо дивитися. Але ключові параметри ми вам тільки що розказали, які будуть включатися. Дуже дякую за конструктивну відповідь. І поряд зі мною знаходиться Володимир Мухін. Він, на жаль, чомусь не зміг підключитися до конференції. Я прошу вас, шановні колеги, дати йому слово. Доброго дня всім. Я представлятися не буду. Я хочу висловити свою підтримку про те, що дійсно тема дуже важлива і підтримую більшість спікерів. Тому я буквально прокоментую два моменти і задам одне єдине питання. В першу чергу, це щодо, перш ніж вводити, моє глибоке переконання, рибальський квиток і сплату, треба б Держрибагентству, міністерству, спільно з громадськістю, з науковими установами провести ряд заходів. Тому що рибальський квиток, це, умовно кажучи, ми продаємо рибу. Але для того, щоб щось продавати, треба щось виростити. Риба росте сама по собі. І дуже є багато антропогенних і природних чинників, які, на жаль, держава закриває очі, що негативно впливає на популяцію риби. В першу чергу, я би хотів згадати про горезвісний водяний горіх. Він вже виключений завдяки, до речі, приватним коштам, а не державним. Держава для цього, на жаль, нічого не зробила. По-друге, в нас є величезна проблема баклану, який з'їдає риби, ну, за моїми особистими підрахунками, 1,5-2 тисячі тонн лише на Київському водосховищі за сезон. І щодо наукових установ, є питання, оскільки дуже часто позиція наукових установ, вона різниця. Якщо пан Бузєвич неоднократно говорив про те, що сріблястий карась в нас треба взагалі дозволити народу України споживати в більшій кількості, оскільки це є проблема, то чомусь Інститут екології моря в нас розробляє такси по збиткам, і в нас вийшов карась сріблястий, який є вселенцем і агресивним видом, по 1,5 тисячі гривень, на відміну від карася золотого, який зараз досі залишився червоно
книжний 330 гривень. Тому я дуже поважаю пана Бузєвича і всіх інших, але є певна недовіра у народу України до наукових установ. Тому я б радив, можливо, підключити сюди іноземних спостерігачів або іноземні компанії, які були б незалежними. Щодо контролю, будь ласка, цей рибальський квиток створить додаткові ризики, зокрема корупційні. Тому неоднократно я на посаді колишньої рибоохорони піднімав питання щодо, наприклад, впровадження і розробку порядку придбання об'єктів тваринного світу. Його досі не існує. Інспектори по всій Україні складають протоколи на стихійних місцях по 88-й Прим-1 КУПАПу. А що в нас виходить? Ця вся риба є ризик, яка буде виловлюватися по над норму. Я вважаю, що ціна буде все-таки народною, а не так, як пан заступник міністра зазначив, карась по 100 гривень. По 100 гривень карася можна придбати по оптовій ціні у промисловика. Тому, будь ласка, розробіть порядок придбання об'єктів тваринного світу, затвердьте його і розробіть сертифікат походження риби, про який говориться вже 7 років, який буде супроводжувати рибу від моменту вилову до кінцевого споживача. І це мої коментарі. І в мене тепер питання. Паном головою Держрибагентства було озвучено, що акумулювання і розпорядження коштами буде здійснюватися державне підприємство в сфері управління Держрибагентства. Питання, про яке підприємство йде мова? Яке буде визначене Кабінетом міністрів і Держрибагентства? Скажіть, будь ласка, а чи є в системі Держрибагентства хоч одне підприємство, яке було з позитивною репутацією, не було збитковим і не було купа кримінальних справ з підозрами директорів? Я знаю відповідь, тому я прокоментую для того, щоб донести до суспільства. Позиція суспільства тут повинна бути децентралізація. В даному випадку ми спостерігаємо монополізацію розпорядження коштів, оскільки мова йде, за моєю інсайдерською інформацією, про державне підприємство «Сервіс». Якщо більшість не знає, то ще в лютому цього місяця Держаудитслужба визначила 200 мільйонів гривень по цьому підприємству. Тому, будь ласка, я дайте договорю, будь ласка. Тому моя позиція така, щоб це максимально було прозоро. Ми всі готові підтримати цю реформу. Я особисто готовий теж надати свою допомогу. І звертаючись до пана заступника міністра, пана голови від риболовного клубу, ми надамо пропозицію моєї кандидатури включити в склад робочої групи для максимальної об'єктивності, прозорості і незаангажованості. Я сподіваюся на вашу державницьку позицію. Дякую за увагу. Чекаю коментар. Пане Володимир, коли ви були, скажімо так, керівником управління, на жаль, ви за той період мало що змінили. У вас було можливості так само багато для прозорості і для всього. На жаль, в той період ви цього не зробили. По-друге, Запросіть мене на нараду, я вам дам результати, що зроблено. Майте, будь ласка, повагу. Ви говорили. Ми ж не на особистості переходимо. Будь ласка, дайте коментар з приводу моєї репліки. Що стосується того, що ви публічно якусь інсайдерську інформацію маєте, що знаєте. Ви щойно дуже помилково озвучили підприємство. Я сподіваюся, це не так. Дане підприємство вже передано на фонд держмайна по новій реформі, яка відбувається в країні взагалі, як і більшість державних підприємств. Тому оті старі ваші методи, десь там інсайдерсько щось узнавати і потім розповсюджувати по ринку, вони, знаєте, дуже примітивні, і мені прикро, що ви таким займаєтеся. Якщо це не так, дуже добре. Прикро. А, будь ласка, коментар з приводу моїх пропозицій по контролю. Думки про вас, на жаль, зараз у мене змінилася трішки думка. Те, що ми будемо, якщо створювати робочу групу, то без питань ми можемо залучити вас. Дякую. Що ви бажаєте. Дякую. Ми відкриті, питань немає. А на майбутнє, звичайно, я б хотів, щоб, маючи ваш досвід, ви все-таки більше сприяли, так, ніж з таким почуттям образи, зараз виступали проти агентства іншого. У вас був шанс, ви були з 16-го року, 5 років, і
за той період, на жаль, ви не змінили і, мабуть, не ініціювали жодного. Я всі пропозиції офіційні надам, які мені надавалися, які Держрибагентством ігнорувалися. Дякую, Володимир, за увагу. На кожній риболовно-спортивній базі був пункт рибоохорони. Проводились рейди, і ми проводили, продавали відловочні талони. 30 копійок талон був на один день. Ці гроші потім усі йшли на зариблення. Безпосередньо йшли на зариблення і на благоустроєння акваторії Дніпра. Так що це все у нас вже колись було. Вам потрібно звертати на громадські організації, трошечки долучати до їхнього досвіду. От. Так само, от, як пан Роман казав про громадські організації, це громадська інспекція рибоохорони, у нас вже була в Києві, пан Шичат її колись очолював. Один рік таке було. Гроші зібрали, і де зараз Шичат, де ця громадська організація? Немає нікого. Январ-февраль. Немає, але це було. Попри там критику і там клоунство і інше, ми будемо і далі працювати. Ми виходимо в публічність. Ми виходимо до громадськості про обговорення. Тому кожен з вас має право голосу, має право підказати нам. І ми прозорі, але ми будемо рухатися в цьому напрямку, як би там не було. Тому може бути впевнені, що ми будемо продовжувати над цим працювати. І будь-які послуги, якими буде користуватися і витрачатися з даного державного підприємства, кошти, вони будуть проходити через прозору закупівлю. Чесно кажучи, в мене були надії, що в цій презентації я особисто отримую відповідь, скільки буде коштувати цей квиток, або яким чином він хоча б буде обраховуватись, і куди підуть гроші. Замість цього ми отримали дуже нечіткі відповіді, і по суті цієї інформації немає наразі. І в мене питання, це ж предмет основний обговорення, і його немає. От чому так? Судячи з даної конференції круглого столу і кількості людей, які були підключені, ми бачимо, що проблема дійсно актуальна і потребує вирішення. Ну і дійсно, це, оскільки пілотний проєкт, в принципі, робимо похибку на те, що на більшість питань немає відповіді. Але немає відповіді на найважливіше питання. Це цільове раціональне використання державних коштів. Я, наприклад, готовий платити за риболовлю. Хоч просто вона стане платною, я готовий платити за однієї простої умови, щоб мої кошти пішли на зариблення, відновлення. Я розумію, що не може піти 100%. Але враховуючи проект «Платний квиток», я запитав, які відсоткове співвідношення. І відповіді цієї не було. Тобто, якщо ми будемо купувати квиток, і там 3% буде йти на зариблення, це нераціонально. Ну, це ганьба просто. Якщо буде йти 90%, я це розумію. За моїм власним переконанням, такі от проекти, вони мають розраховуватися наступним чином. Тобто, у нас є бюджет, який формують риболови України. Далі цей бюджет розподіляється дуже просто. Перше, це адміністрування проєкту. Ну, це там до 10% вартості його функціонування. От, благодійні фонди, в них по закону до 20% можуть використовувати. Але це, я вважаю, в даному випадку навіть багато. Забагато. Да. Все інше, будь ласка, в рибу конвертуйте. Люди будуть більше купувати квитків, люди будуть більше платити, і це всім буде добре. От такий підхід я вітаю. Це європейський підхід. Я розумію, що все ще сиро. Я розумію, що наше відео, можливо, викличе якісь невдоволення громадської спільноти, але на моє здивування сьогодні були присутні лічені рибалки. Блогери займаються зніманням відео зараз. А це питання, яке надзвичайно важливе, всі в чомусь оминули. Моя пропозиція була озвучена на цьому круглому столі, що або від мене особисто, або від імені риболовного клубу нам треба обов'язково війти туди в офіційно в склад робочої групи, тому що сьогоднішній круглий стіл, відео, це така напівформальна, неофіційна зустріч, оскільки вона не має юридичної сили, і всі репліки, вони мають лише суто інформативний характер. Але хочу додатково акцентувати увагу ось на чому, за що я дуже хвилююсь і переживаю. Щоб, в принципі, якщо це державне підприємство,
то державне підприємство отримає зарплатню, яка повинна бути, ну, вона повинна бути адекватною, а не так, що вийшло, коли за рахунок там наглядової ради, ми знаємо, в НАК «Нафтогазі» топ-менеджери підприємства отримують сотні мільйонів гривень за свою роботу, нібито за якісь досягнення. І тому озвучений цільовий напрямок, такий як спецфонд, він мене дуже хвилює насправді. Бо це от наче щось велике, а що там, що туди входить і куди підуть гроші, невідомо. Оце мене бентежить. Також, що мене сьогодні здивувало, це те, що питання не стосувалися найголовнішого. От для мене, як рибалки, найголовніше – це грошові кошти, які будуть закумульовані, і їх цільовий напрямок використання. Ці питання задали виключно ми. Таке враження, що нікого не хвилює, яким чином ці кошти будуть використовуватися. Як на мене, це найважливіше. Друзі, у нас з вами є унікальна можливість зараз долучитися до групи, робочої групи, яка цей проєкт буде розробляти. Я всіх вітаю, всіх запрошую, в першу чергу учасників риболовного клубу НХНЛ. Надайте мені інформацію, я відповідно сформую листа і направлю його до міністерства. Як ми з вами чули, від заступника міністра, цей проект абсолютно відкритий. І враховуючи, що це було публічно озвучено, представники Державного агентства рибного господарства будуть тільки раді нашій ініціативі. Тож, долучаємося, в понеділок готуємо листа. Я принципово вашому риболовному клубу надам офіційні зареєстровані листи від мого імені, коли я працював на посаді, з пропозиціями зміни в законодавство. Зокрема, про те, що я озвучив, також в адміністративний кодекс, в кримінальний кодекс, в відомчі інструкції, порядки і таке інше. Все це робилося, всі ці пропозиції були. Однак ні Держрибагентство, ні міністерство їх не враховувало. Чому? Ну, тому що цілі інші були. А зараз, бачите, деякі все-таки підтримали актуальність моїх зауважень. І ці всі пропозиції я вам надам для того, щоб їх можна було запропонувати вже від громадської організації в міністерство для змін законодавства. Сьогодні була озвучена назва державного підприємства «Сервіс». В чому роль і суть громадськості? Ми не можемо кричати «зрада», поки вона не сталася, але ми чітко можемо її попередити. За нашою інсайдерською інформацією, саме це державне підприємство мало акумулювати кошти. Це підприємство досить скандальне. Інформацію ви можете подивитися за посиланням в цьому відео, але найпозитивніший момент нашої участі в тому, що це підприємство точно не буде акумулювати кошти. Насправді презентація такого проєкту була завчасною, тому що ми розуміємо, актуальність проблеми є, але в даному випадку немає ні наукових обґрунтувань, немає жодних конкретних відповідей на поставлені питання. Тому спочатку треба щось зробити, а потім презентувати. Написати свої персональні дані ви можете на пошту каналу, і ми з радістю включимо вас до листа, який буде направлений в відповідне міністерство для залучення всіх активних риболовів до робочої групи. Ще раз акцентуємо увагу, що ми не шукаємо зради, ми лише хочемо провести профілактику і запобігти. Саме так. Ну а з вами був Володимир Мухін та Олексій Страшний. До нових зустрічей, сподіваюся вже на риболовлі.